На сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. Проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність. Мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області в зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ Хортиця на Купінському напрямку. Українські воїни відбили 5 атак ворога в районі Синьківки та 8 атак біля Іванівки Харківської області.